Доброго дня! Мене звати Юрій Сніцький, я викладач Вологій культурної академії. Давайте познайомимося з такою дисципліною, як веб-дизайн Junior. Учні будуть вивчати основи синтаксу HTML та CSS, навчатися створювати анімації, додавати меню до свого сайту, використовувати різні плагіни на своєму сайті, слайдери та тому подібне. Вивчатимуть фреймом Bootstrap та навчатися працювати з хостингом та додавати сайт в інтернет. Хочеш цього навчитися? Завітай на курси Вологій культурної академії.